Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проект створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Обережно. Косметика. Або як не помилитись під час вибору. Придбання неякісної чи фальсифікованої косметики може не лише зіпсувати настрій від викинутих на вітер грошей, але й спровокувати проблеми зі здоров'ям. А все тому, що гігієнічні та декоративні засоби для догляду за тілом, обличчям, шкірою та волоссям досить часто містять небезпечні та гіпералергенні речовини. Отож, що потрібно знати, аби не придбати приховану отруту? Головний алерголог області Павло Чорнобровий розповідає, щомісяця до нього звертається 10-15 подолян, які стали жертвами неякісних чи фальсифікованих косметичних засобів. Оскільки основні косметичні засоби застосовуються зовнішньо, або дезодоранти, або крема, мазі, то всі вони застосовуються зовнішньо, то відповідно захворювання, яке вони викликають, називається контактно-алергічний дерматит. Це дуже важливо розуміти. Тому що не може бути від того, що намазав мазь на лобі, зачесалося, допустимо, п'ятка. Тільки там, де застосований косметичний засіб, алергенний косметичний засіб, тільки там розвиваються хворобливі явища. Тобто почервоніння, набряк, свербіж з'являється. Це називається контактно-алергічний дерматит. Якщо ви дбаєте про власне здоров'я, відмовтесь від звички купувати косметичні засоби АБД, радить головний алерголог області. Якщо придбали в стандартних, нормальних магазинах, торгівельних центрах і так далі, там принаймні можна хоча б прийти потім розібратися, що ви нам тут продали і так далі. Но якщо ви його придбали на базарі або в циган, то це ж зрозуміло, що там може бути, як наші люди кажуть, мох і болото в тому косметичному засобі. Не беріть, що попало, аби дешевше. Краще взяти один раз якісний, аніж 10 раз неякісний. Ми вирішили поцікавитися у подолян, де вони зазвичай купують косметику. На ринку практично не купуємо. В магазинах отаких от. Я давно собі де косметика хотів. Є, чи в універмазі, чи от таких, де хімія там. Тобто на базарі намагаєтесь не вже не купляю. А чому? Ну, бо були такі вже прецеденти, як то кажуть, що вона якась була чи просрочена, чи яка. Туш купляли, вона практично була суха. Помада теж. Там, де, тихо. Вона мені пару слів сказала. Оці, підводка для очей теж. Пару днів покрасили, і воно вже сухе. Значить, воно вже просрочене і давнє. Хоча продавці вважають, що вона сама, новіша, сроки не пройшли, і все хорошо. На базарі, так. Да. На Березки. Більшості, да. Так, по каталогах раніше займалася. А не боїтесь купувати якби, косметику на базарі ось? Ви знаєте, я її дуже рідко користуюсь косметикою, тобто мені, може, там подарили таке, знаєте. А взагалі, не знаю, я не боюся, тому що ніколи не потрапляла в таку ситуацію, що, може, було там страшно було. В магазині, дівчинка, звиніть. А чому саме в магазині? Тому що на базарі я не довіряю качеству. Ні, та по-різному буває. Буває в магазині, буває на ринку. У мене знайома на ринку продає доволі гарну косметику, так що, Не боїтесь купувати на базарі, на ринку? Ні, не боюсь. Просто це провірена людина, і я вже роками там купую, так що. От я заказую по каталогу. А чому не довіряєте магазинам чи базарам? Тому що каталоги перевірені вже. Я дуже рідко купляю. Ну, в магазинах, напевно, скоріше все. А чому саме магазини? Чому не базар, не ринок? Всяке там може продаватись. На споживчому ринку України дуже багато є парфюмерно-косметичних товарів. І 80% від них – це товари іноземного виробництва. А лише 20% – це товари нашого вітчизняного виробництва. Найбільш такими характерними порушеннями законодавства про захист прав споживачів при реалізації парфюмерно-косметичних товарів – це є реалізація товарів без необхідної, доступної та достовірної інформації для споживачів. Тобто парфюмерно-косметичні товари реалізуються
реалізуються тільки з написами на іноземній мові. Тобто на пакувальній тарі і також на самому тюбіках, чи на флакончиках, чи на інші споживчі тарі вказано тільки написи на іноземній мові. На жаль, таких написів, як тут, є вже переклад, є інформація на нашій доступній мові, але ця інформація теж дуже зроблена таким дрібним шрифтом, що, вибачте, якщо немає лупи, то її неможливо навіть прочитати. Другим порушенням є те, що реалізують такі парфумерно-косметичні товари без документів, які засвідчують їх якість та безпеку товару. На кожен товар повинно бути або гігієнічний висновок, якщо це товар іноземного виробництва, або ж посвідчення якості, яке видається нашими виробниками, тобто вітчизняного виробництва. Також порушення є умов зберігання або терміну придатності. В більшості випадків у магазинах немає вентильованих приміщень, і реалізація таких парфюмерно-косметичних товарів не відповідає температурному режиму, а згідно правил непродовольчих товарів обов'язково повинна бути температура від плюс 6 градусів до плюс 25, і не повинно попадати сонячне пряме сонячне проміння на дані парфюмерно-косметичні товари. А як правило, ви знаєте, що на ринках реалізуються такі товари, то про яку якість можна говорити, коли вони реалізуються протягом року, і чи це при великих морозах, чи при великій жарі. За словами Павла Чорнобрового, з чималої кількості косметичних засобів найчастіше викликають алергію – креми. Частіше всього це все ж таки крема. Да. Виробники є різні. Є виробники, які займаються цим впродовж останніх там, 50 років. Солідні фірми, там, європейські, інші виробники, там, американські, які за цим слідкують, які мають досвід, якими компонентами наповнювати свої крема для того, щоб не викликати контактно-алергічний дерматит. Це з одного боку. А з іншого боку, є виробники, які ще не мають відповідного досвіду. Коли ви купуєте будь-який крем, будь-який косметичний засіб для зовнішнього застосування, уважно прочитайте, які компоненти входять в його склад. Частина з цих компонентів відома всьому світу, що вони можуть викликати контактно-алергічний дерматит. Наприклад, мед та медопродукти. Наприклад, прополіс. Багато хто каже, лікувальний засіб. Для нас, алергологів, це шкідлива речовина, тому що вона викликає контактно-алергічні дерматити. Це стосується не тільки прополісу. Таких компонентів є багато. У нас був такий випадок, коли людина звернулася, вона купила дуже дорогий парфюмерно-косметичний виріб, це крем для лиця. І коли вона ним скористувалася, то в неї була дуже сильна алергічна реакція, вона звернулася до лікаря, і взагалі цей крем їй не підійшов. Чому? Тому що нас дійсно дозволяється склад написати тільки латинськими буквами. І коли вже вона зробила переклад, то дійсно в неї були такі властивості її організму до алергії, більше такий вплив. І оці складові даного крему, вони дійсно їй не підходили. З кремом закінчилась історія, що магазин все-таки не повернув їй кошти, тому що вважав, що цей крем вона придбала, він їй не підійшов по її складу, це треба її читати. Особливо уважними також потрібно бути, купуючи парфуми. Як зазначають в інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області, серед них найбільше фальсифікату. Як правило, ми заходимо в магазин і чекаємо, що дійсно та назва буде відповідати і тій якості, і тому запаху. І в великих магазинах, спеціалізованих магазинах, вам повинні обов'язково надати такі є лакмусові бумажки, яка пропитана повністю даним запахом, або ж такі понюшки, як правильно називають, ви їх нюхаєте, чи дійсно відповідає запах. І людина повинна спочатку побачити, понюхати. Але
часто купуючи, коли понюшка буде один запах, людина приносить додому, розвертає дану покупку, а там зовсім інший запах. А за дану покупку було потрачено і більше 1000 гривень. Бо зараз ви знаєте всі, що зараз дуже дорога парфумерно-косметична продукція, особливо духи і парфумовані води. І доказати, що дана продукція придбана в тому чи іншому магазині для того, щоб повернути її, що вона не якісна, дуже важко. Тому що згідно постанови Кабінету міністрів номер 172, парфумерно-косметичні товари якісні поверненню та обміну не підлягають. Однак довести, що ви купили підробку, а не оригінал, дуже важко. А щоб доказати, що це не той запах, доказати, що дійсно це підробка чи фальсифікат, дуже важко, тому що зробити такі дослідження в наших лабораторних умовах неможливо, тому що треба мати оригінал тих духів від фірми-виробника. І щоб добитися, як кажуть, своєї правди, людині треба потратити дуже багато часу, а то ще великі кошти. Тому що треба звернутися до виробника, а він, як правило, за кордоном, для того, щоб вони надали оригінал дійсно того запаху, тої парфумованої води. А тільки це зрівняти можуть в лабораторних умовах, коли є оригінал і коли є підробка. Тому обов'язково треба звертати увагу наших споживачів, що вони мають право при продажу, коли їм реалізують парфумерно-косметичні товари, щоб їм оцю упаковку, хоча відмовляються майже всі магазини, таку упаковку, вона з такої прозрачної бумажки або целофану, її розкрити, відкрити навіть ці одеколон чи духи і дати дійсно понюхати, чи відповідає той запах тій понюшці, які давали нюхати під час реалізації. Щоб не принести додому, як кажуть, кота в мішку. До нас дуже багато теж звертається споживачів дійсно з такими випадками, що купили, як кажуть, і хотіли, що думали, що буде такий запах, а коли додому принесли, відкрили зовсім інший запах. А кошти потрачені. Коли підробка, то упаковці, вони будуть дійсно стояти ці духи, і вони будуть калатати, вони повинні так міцно стояти і бути упаковані правильно. І якщо ви дійсно сумніваєтеся, то вимагайте документи, що підтверджують якість. Дуже часто ще на упаковках чи на споживчій тарі не зазначається виробника. Тоді дуже можна її, як кажуть, є можливість для наших підприємців це все підробити, зробити підробку, коли не вказано виробника, тобто його назва, адресу, а тільки вказано, наприклад, Made in France або якийсь інший, і все. А іменно виробника немає, ні адреси, ні назви виробника. Це теж же повинно, як кажуть, людину насторожити, купувати такий товар чи ні. Переклад на упаковці косметичного засобу повинен бути обов'язково? Товари, які надійшли в Україну, вони повинні мати переклади. І ті товари, які прийшли нелегально, вони будуть без будь-якої інформації. Або будуть інформація на іноземній мові, тобто без перекладу. Значить, це вже контрабанда. І даний товар пройшов поза, як кажуть, через митницю, незрозуміло яким шляхом. Тому купувати такі товари теж це вже можна сумнівною якості. Що робити, якщо після користування косметичним засобом виникла алергічна реакція? Значить, перше, що треба було б зробити, це ж встановити правильний діагноз. Для цього треба або з'явитися швиденько до фахівця, або якщо це неможливо в межах області, наприклад, не так просто, алергологів в більшості районів немає і доїхати не завжди просто, тому як мінімум сфотографуйте. Задокументуйте це. Воно вам може потім знадобитися під час розборок щодо виробника і продавця цього косметичного засобу. Обов'язково документуйте цю алергічну реакцію. От ви нанесли там-то, от така-то реакція. Потім лікар подивиться і теж буде знати точний діагноз. Самолікуванням займатися не варто, тому що шкірні захворювання бувають різні. Встановити діагноз інколи надзвичайно складно, навіть досвідченому лікарю. Тому побачили якісь зміни, в першу чергу приходьте, консультуйтеся.
на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.